дорожній пилосос, призначений для механічного прибирання проїзної частини вулиць міста та інших територій з асфальтованим покриттям. Тепер такий автомобіль є і у Смілі. Підприємство «Комунальник» вже тестує можливості такої техніки на дорогах міста. Обрали ділянку, де нещодавно із спецтехніки розлився бетон на асфальтне покриття. Дорожній пилосос із таким завданням справляється. Щітки залізні, тож все гарно зішкрібають з асфальту і одразу все сміття затягується у сміттєвий контейнер. Також до автомобіля є різні насадки, тож за його допомогою працівники можуть і зупинки громадського транспорту вимивати. В осінній період також за допомогою спеціального шланга збирають опале листя. Це автоматизує і пришвидшує процес прибирання. Сьогодні місто придбало ще один вид техніки, новий вид техніки, скажімо так, «Колосмог», який буде обслуговувати наші вулиці і дороги міста. Я хотів би подякувати депутатському корпусу, хотів би подякувати всім смілянам, які сплачують податки. Завдяки вам ми купили такі вид техніки. Хочу, це в основному була одна із моїх мрій, купувати таку техніку. Це облегшить роботу наших двірників. У нас 25 двірників по місту, які вже не будуть прибирати прибордюрний змет. Звичайно, сьогодні його дуже багато, ми бачимо, техніка працює, ще залишки є, але якщо вона постійно буде працювати, місто буде охайне, чисте, і у нас буде все прибрано. Тому я вітаю СКП «Комунальник» з новим придбанням, ще раз дякую всім містянам, і нехай служить на благо громади. Крім того, він буде обслуговувати не тільки в літній період прибирання, в осінньо-зимовий. Ми також замовили до нього відвал, він буде займатися розчищенням вулиць і доріг нашого міста. І взимку, і влітку буде по обслуговуванню, техніка буде повністю на 100% задіяна. Дорожній пилосос, який придбали для потреб Сміли, це сучасне обладнання. Коштував він 6,5 мільйонів гривень. За його допомогою тепер прибиратимуть вулиці, парки, стадіони від опалого листя та різноманітного сміття. Бункер для сміття у цій спецавтівці об'ємом 7 кубів. Наразі він заповнюється дуже швидко, адже і бруду під бордюрами вистачає, та й листя вже активно почало опадати. Але коли дорожній пилосос буде працювати на постійній основі, то прибирання буде займати набагато менше часу.